Шкроба у відставку. З такою вимогою активісти прийшли на сесію Чернівецької обласної ради. Буковинці обурені, що під носом головного патрульного краю його підлеглі організували цілу наркомережу. А чи висловили депутати недовіру Артуру Шкробу, дивіться в сюжеті. Звертаємося до вас з приводу систематичного беззаконня, яке чинить начальник патрульної поліції Чернівецької області Шкроб Артур та злочинна група, яку він створив із частини патрульних даного управління. Активісти вкотре нагадали громаді про всі гучні події за участі патрульних чернівців. Всі пам'ятають прецеденти, які ставалися за правління Артура Шкроба, це і дві смертельних ДТП, це прикриття контрабанди. Остаточно терпець у людей увірвався після затримання підлеглих Артура Шкроба, яких підозрюють у збуті наркотиків та фальсифікованого алкоголю. Під час проведених в одного з підозрюваних обшуків виявлено і вилучено 4750 євро, 2500 доларів, 16500 гривень, порошкоподібну речовину амфетамін, зброю та набої калібру 8-мм, 37 зіп-пакетів і 11 поліетиленових пакетів з марихуаною. У вас є діти. І цим гадостю вони годують наших дітей. Саме після цього активісти вимагали головного патрульного області написати заяву на звільнення. Мовляв, він покриває незаконний бізнес своїх працівників. І самого Артура Шкроба тоді також запідозрили у вживанні наркотичних речовин. Відтак люди просили пройти тест на вживання ним наркотиків. Депутати обласної ради поділяють цю позицію та підготували протокольне рішення. Висловити недовіру начальнику управління патрульної поліції Чернівецької області Шкроба Артуру. Активісти та представники обласної ради для об'єктивності запрошували на сесію і самого Артура Шкроба. Шкроба запрошували неодноразово і не тільки на цю сесію. Шкроб всі сесії ігнорував. Як обласні, так і міські. Зрештою, депутати проголосували за звернення до міністра внутрішніх справ та голови Національної поліції України. Адже тільки у столичних чиновників є повноваження звільнити головного патрульного області Артура Шкроба. Рішення прийнято. Антоніна Фієль, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.